25 тисяч доларів щомісяця пропонували керівники обласної фіскальної служби одному із заступників голови регіональної прокуратури за сприяння корупційних схем фіскалів. У середині грудня минулого року НАБУ отримало відповідну інформацію від прокуратури та розпочало слідчі дії. Результатом стали задокументовані факти перемовин між посадовцями та обговорення сум хабарів. Все люди новые, оно двигалось, но пока кадровые, и это оно как бы, ну никак. Вот исходя из этого, вот учитывая там все затраты, растраты и так дальше, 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 на которые мы не будем вам рассказывать, куда они уходят, есть возможность вот так, на сегодняшний день. Ну это... Это будет, это уже вот так... У НАБУ кажуть, що на відео йшлося про початок співпраці на основі щомісячного платежу. За інформацією деяких ЗМІ, фігурантами справи стали виконувач обов'язків голови обласної фіскальної служби Наталя Чеботарьова та її заступник Володимир Мосійчук. Вони пропонували гроші голові наглядового управління Михайлу Сербіну. Виконуючи обов'язки керівника головного управління Державної податкової служби нашого регіону затримано. І тривають слідчі і процесуальні дії для вирішення питання щодо подальшого обрання запобіжних заходів зазначеним особам. Зараз у домах чиновників фіскальної служби тривають обшуки та збираються усі додаткові докази корупційної діяльності. Запобіжний захід фігурантам, як і їхню подальшу долю, вирішить спеціальний антикорупційний суд у Києві. Крім того, детективи бюро встановлять посадових осіб головного управління фіскальної служби у столиці, які теж отримували свою долю від злочинної схеми підлеглих.